Ви дивитесь та слухаєте подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко. Мої гості сьогодні – Ольга Прохоренко. Оля, вітаю вас. Вітаю. Ольга, ви гіперсильний, з того, що я про вас дізнався, спеціаліст з Human Resources, HR, з лідерства, ви ментор, ви коуч. З вами хочу поговорити про те, як можна проживати війну з двох парадигм. Перше, ваша персональна. Тим паче, що ви якби в цій війні з 14-го року і знаєте, як це двічі майже втрачати дім, і як це стикатися з цим. І друга парадигма – це бізнесова. Це через призму систем клієнтських, чи як ваші клієнти, як ваші бізнеси, бізнес-клієнти переживають війну, і держава як система. Хочу поговорити про ваш досвід тут і те, що ви там помічаєте. Мені здається, що це буде досить помічним для наших глядачів і слухачів. Тож, напевно, поїдемо і розпочнемо з такого для мене важливішого запитання базового, як ви війну зустріли повномасштабно. І якщо це був страшний день, то що саме було страшним у ньому? Зрозуміла. Мені здається, що я, знаєте, відповім так само, як більшість відповідає, що я зустріла як так само, як майже кожен в Україні, можливо, не лише в Україні, тому що, наскільки я знаю, багато українців, які живуть в інших країнах, вони так само спостерігали. Я думаю, що це той біль, який вони відчували, він, можливо, навіть може бути порівняний з тими страхами, які трапились, з тими, хто територіально знаходився на території України. А яка основна різниця з тим, як ви 14-го року, початок війни, відчули, зустріли і зараз? І вся історія, яка стосується 14-го року, це, знаєте, як поступова... Не окупація, а колонізація для мене це навіть так. Тобто найстрашніша історія була про те, що в місто, в Донецьку, я дуже люблю, насправді, це одне з найулюбленіших міст для мене. І в місто почали приходити чужі люди, і ти просто розумієш, що місто воно стає темнішим. Ну і потім в один момент трапляється, що все, так, знаєте, як завоювали темні сили. Так. Порівнюючи з 2022 роком, по-перше, те, що я казала, що я вже розуміла, що буде напад, тому що майже все те, що робила Росія напередодні, всі ці зустрічі, всі ці засідання, воно прям дежавю було для мене. Вже було зрозуміло, що ці паттерни поведінки, вони якраз про те, що все, рішення прийнято. Вибухи, окей, в Донецьку були вибухи, і будинки там розлітались, і люди гинули, це в Донецьку було в 14-му році. Але масштаби війни, коли йде захоплення всього, що тільки можна собі уявити, коли ти постійно чуєш повітряну цю тривогу, і найстрашніше, коли не можеш ніде сховатися, це величезна проблема в Україні, про неї не так багато говорять, хоча говорять, да? От я зрозуміла, що війна – це прям війна-війна, весь такий жах війни. Звичайно, що як більшість, коли вся ця історія про Бучу, про Гостомель, коли вона стала відома, тому що війна ж вона, це ж не лише про мужність і про сміливість. На жаль, війна, вона дуже некрасива. І вона жахлива, тому що вона показує величезні пласти такої, знаєте, людської гидоти. А як ви зараз? Як ви в ці дні, коли війні вже 4 плюс місяці? Знаєте, всі питають про це. Як всі? Тобто в мене... я порівнюю себе з початком війни і зараз якось по-іншому, але я тут на днях, оскільки я в Дніпрі знаходжуся, в мене якраз на днях тут був такий великий обстріл, і було там 7 ракет, вони налетіли, і так стало, що вони летіли з того боку, де я живу. І ми прокинулись вночі, я прокинулась від такого дуже, вибуху, і він дуже схожий на грім. Злива почнеться, дидиш, да?
і машини почали, ну, сигналізація спрацювала. І потім я повертаюся у вікно, тобто я типу підіймаюсь з кроваті, підіймаю очі, дивлюся вікно, я бачу, як в небі, а просто, ну типу, ну воно ж так, ну, візуально ти можеш помилятися, але типу умовно над сусіднім домом в тебе розривається якийсь такий шар, ну, яскравий, такий як вогнений, да? Він розлітається, ну ніби як салют такий. Я в той момент, я чомусь подумала про якісь там фосфорні бомби. Ну, звичайно, що це було не воно, але, ну, знаєте, візуально це фосфорні бомби, вони виглядають. Переживання було схожим. Летить, так. Да. Ну, я не можу сказати, що прям так, ну, не знаю, я там розбудила маму свою, кажу, мама, вставай, тихесенько, пішли, бо був зрив, і пішли, вийдемо там в коридор, бо може щось летіти. Ну, це було насправді дуже страшно. От в той момент, ну так, прямо. І це один з найсильніших страхів за останні місяці, мабуть, навіть так. Я тут я почув про два досвіди, 14-го і зараз, і почув про те, що ви по-різному їх переживали. А мені цікаво, як ви, яка ключова зміна у вас персонально зі сприйняттям війни сталася з 14-го до сьогодні? Одне страшніше, що було в 2014 році, це було бути в окупації. Я не знаю, як, я не думаю, що тут є правильно, неправильно. Для мене, я не хочу проживати всі страхи війни одразу. Ну, типу, мені не цікав цей досвід, я так не скажу. Ну, найстрашніше, от мені здається, але мені здається, що найстрашніше це бути в окупації. Ці люди, які зараз у нас в окупації, мені здається, що. Це жахливо. Тому що коли я була в Донецьку і почали взривати залізницю, залізничні колії, то більш за все я боялася, що я ніколи не побачу рідних і не зможу взагалі вирватись з території, яка повністю чужа для тебе. І, до речі, ця історія про орків в Донецьку почалась, тобто з Донецька почали називати орками. Якщо можна, я далі буду рухатися в плані, який я маю на вас. Оце те, як ви зустріли повномасштабну війну. А як зустріли ваші клієнти повномасштабну війну? Як змінилися ваші стосунки робочі з ними? Я нагадаю слухачам і глядачам, що ви як HR-спеціаліст працюєте як з великими організаціями, так і з державними підприємствами, з малими підприємствами і з індивідуальними клієнтами. От мені важливо і цікаво розуміти, як баланс це змінився у вас? Тож частина гостей, які до нас приходять, або, наприклад, я і мій бізнес консалтинговий, коучинговий, майже всі клієнти відразу зупинилися. І лише знадобився час, щоб реорганізація відбулася. Більшість людей замерзли. І лише частина відчула, що це зараз шанс і треба рости. Як у вас? Ну, майже так само. Тобто, от ви прямо проговорили всі ці, ну, типу, слова правильні. Тобто, замерз, ну, типу, пропали, розірвання якесь там трапилось. Да, те ж саме фактично. І спочатку, ну, по-перше, мені здається, що ми всі пропали. Тобто перші, знаєте, от перші три дні, я перші три дні війни, я зустріла їх, була в Києві. Для мене це було не три дні, а, ну, типу, три тижні, місяць. А потім я поїхала до Дніпра, бо в мене мама у Дніпрі, а я вважаю, що коли є війна, ви маєте обов'язково бути разом з близькими та рідними. Це, ну, це моє людське переконання, тобто разом треба бути, так, простіше. І, ну, потім, коли там в Дніпрі почалась, ми там далі поїхали з мамою, ну, тобто ми так переміщували з нею. Так от, в перші ці три дні взагалі мені здається, що всі пропали, або там перші два дні. Тобто, ти, ну, перше, там, що ти починаєш ти писати, що там ти, як ти, клієнти, оскільки вони не ближчий круг, не ближче коло, да, а наступне, то ти починаєш з ними спілкуватися ще через певний період. Ну, тобто, вони не перші люди, кому ти пишеш, як ти, ну, як відверто скажу. Так. Але мені приємно, до речі, що
були мої партнери, або ну, більше міру партнери, про клієнтів навіть не згадаю, які написали, ну, типу, як ти, да? Тобто партнерство, ну так воно так проявилось, як дружні стосунки. Також. Так, дійсно, всі замерли, всі на паузі. І я також була в такому замороженому стані. Я ну, там, типу, місяця взагалі нічого не могла робити. Я почала якось типу, професійно просунатись, мені здається, десь наприкінці березня, потім трапився вся ця історія з Бучі, з Гостомелем, Запорожжя, мене опять типу, вибила. І потім десь вже в квітні. Але все одно ну, мені здається, що багато клієнтів все одно залишаються в такому підвищеному стані. Частина почали типу, повертатись, згадувати про себе наприкінці квітня, мені здається. В травні вже більш-менш, але багато хто продовжує бути. Ну, от зараз вже типу ні, але я пам'ятаю, що в травні ще багато хто говорив, типу, не на часі. Це така, не так. А зараз вже краще. Так, зараз мені здається. А які запити до вас зараз? Які запити від бізнесу до вас зараз? Ну, зазвичай це те, що продовжується якийсь бізнес, якісь проекти, Тобто якісь проекти, які, наприклад, були заморожені на початку, і, наприклад, в мене там були проекти, які були заморожені, ми спілкувалися, ну, типу, в березні я казала, що і як там. Наприкінці березня, це на початку квітня, мені казали, типу, ми ще ні, ми в паузі. А потім вони повернулися і сказали, так, хтось там змінює концепцію проєктів, це навчання, але ну, звичайно, там державний сектор, і воно таке більш професійне, спеціалізоване. Ну, зараз там в державному секторі це взагалі пов'язано там, рекавері всього, що тільки все можна, з реформами. Це якісь професійні речі, ну, типу, там, розробіть щось, якийсь там темплейт, або зробіть якусь, напишіть якусь там статтю, чи ще щось, отакі речі. Менторинг, ну, це стандартна історія. Ви зараз, тим паче, менторите на платформі, яка називається «Ментор в тилу». Ментори, да. Ментори в тилу, так. Да, на двох, ще на проджекторі, також я там. Є проджектор, це така відома платформа. Да, і от клієнти в коучинг ні. Коучинг, але я для себе можу сказати, що я сама, мабуть, що не так. Зараз мені здається, що більш-менш я вже готова, а так раніше ну, я б точно не допомогла в цьому. Тому що, угу. Типу, мені самі треба було якось розібратися, себе зібрати заново, так, щоб якось показувати. Куди рухатись? Якісь соціальні також проекти в мене, ну, якісь виступи, навчання, от як виводити команду з стану типу невизначеності, у стан визначеності, ну такі речі. От ми якраз до питання визначеності, невизначеності підходимо і до того, як це використовувати в професійній роботі. Я з увагою, з інтересом читаю ваш телеграм-канал, який глядач і слухач має знати. Він називається HR Thinker. Той, хто думає, або там мудрець, або думець про HR. Uh-huh. І ви там, Олю, регулярно ділитеся роздумами не лише своїми, але і актуальною аналітикою міжнародною про роботу з невизначеністю, про те, як жити і працювати під час війни бізнесу, і не лише бізнесу, про ключові практики людини до людини в бізнес-середовищі під час війни. От давайте тепер в цю сторону спробуємо занирнути. Ви сказали про те, що ви виступаєте, даючи лекцію або інтерактивні семінари про те, як з невизначеністю працювати. От для мене цікаво, нас бізнеси дивляться і будуть дивитися, що ми можемо говорити сьогодні. Тому що це супер-гіперактуально для моїх коучингових клієнтів, для мене персонально і для невеликої кількості моїх бізнес-клієнтів і наших глядачів. Як ми працюємо з невизначеністю? Який підхід? Угу. Ну, єдиного підходу немає. Зазвичай, знаєте, все має бути кастомізоване, ви маєте обирати для себе той варіант, який для вас є найкращим. Перше, що треба, мені здається, зробити, це прийняти той факт, що невизначеність є частиною визначеності.
як у медалі є дві сторони, і все таке, ну, мені здається, взагалі у світі все таке парне. Тому треба просто зрозуміти, що ти не можеш бачити всього. Невизначеність – це те, що ти не визначив для себе фактично. Тобто в тебе в твоєму досвіді цього немає, ти не проживав цей досвід, ти не стикався з цією ситуацією, в тебе немає вже готових шаблонів, як цим там працювати. Саме тому воно є невизначеним відповідно до, ну, до твого сприйняття, але це не означає, що, по-перше, воно в принципі не визначено. Воно може бути невизначеним з точки зору там якоїсь групи, країни, але от в цілому мені здається, що прям такого все одно все, що ми з вами проживаємо, ну нібито, ну нібито взагалі визначити можна все. Якщо ми стикаємось з тим, що ми не стикались до того, перше, я б сказала, що треба пригальмувати, якщо давати такі дієві прості поради, і зрозуміти, що ну просто треба прямо зупинити себе. Коли війна почалась, ми зупинились таким не штучним способом, а природньо, да? Тобто ми зупинились, тому що ми не зрозуміли, що робити. От так само треба прозупиняти себе. Зрозуміти, що наразі той досвід, який в тебе є, він там не буде спрацьовувати. Тому зупинитись, подивитись, подишати. Я люблю практики mindfulness. Мені дуже допомагає все, що стосується заземлення, тому що я людина дуже, знаєте, про мрії, про майбутнє. І в мене, фантазувати все дуже класно виходить. А інколи прямо мені потрібно заземлятись. Моя подруга Лора Гасай, вона є тренеркою з mindfulness, вона прям навчила мене. І я прям, коли мені дуже складно, і коли війна, я дуже нервувала, то прямо заземляєшся, тобто ставиш ноги прямо на пол, і прямо ти прямо відчуваєш, ти тупо заземляєшся. Отака історія може бути. Тобто зупинились, подихали, заземлились, якщо потрібно було щось інше, є інші практики. Далі це мистецтво маленьких кроків. На початку війни, і коли тільки вся ця невизначення з вами трапилась, то треба розуміти, що старі плани не будуть працювати, і не треба бігти так само, незважаючи на війна – це марафон, окей, але марафон ми пробігаємо все одно з стрімами певними. Ти робиш як все одно міні-дистанції, да, тому що там ти дивишся за тим, як ти пробігаєш, який в тебе темп. Ти для того, щоб пробігти, ти балансуєш зі своїм пульсом. Ну, тобто там є своя практика. Тобто ти не просто біжиш там, не знаю, знаєте, там на швидкості. Так, це зрозуміло. Да. Ось ця історія, да? Тобто маленькі кроки. Обов'язково треба зрозуміти, якщо до того не зрозуміло, що, ну, на жаль, в період визначеності, але, в принципі, треба, завтра буду готовим, розуміти перелік тих ресурсів, тих опор, які в тебе є. Там зі знайомою говорили, знаєте, для мене це, як типу палки, якась скандинавська ходьба. От з такими палками, як в тебе прям це має бути як опори. Знайомий сказав, костелі. Мені не подобаються костелі, мені подобаються палки для скандинавської ходьби. Так, умилець трохи інше значення виходить. Так, так. У палок для скандинавської ходьби це більше, мені здається, не лише про те, щоб мати опори, але й про те, щоб динаміка була. Так. Да. Тобто знаходити ці опори, рухатись вперед, обов'язково. Щоб біля вас були ваші люди, і я про це говорила, що близькі бажано бути біля них. Добре, якщо це родина, і якщо в вашому випадку це не родина, нехай це буде не родина, але не залишатись наодинці, особливо в війну. І війна, до речі, дуже класна перевірка на соціальний капітал. 100%. І мені здається, що те, на чому ми маємо, в принципі, фокусуватись,
Це на розвитку власного соціального капіталу зараз. Прямо сильно. І знаєте, ну для мене тут є своя дилема. Ну, типу, світ дуже інтровертивний стає і дуже комфортний для інтровертів, але з іншого боку, ну, типу, коли він стає ну, таким, як війна, то це може тобі, ну, типу, зашкодити. А ось, то біля людей і обов'язково запитати допомогу, якщо тобі погано. Тобто не мовчати, говорити про це, рефлексувати. Ну, це величезна проблема для людей, ну, зокрема, на лідерських позиціях. Так, я розумію. Говорити про це потрібно, так. Я знаходжу те, про що ви говорите, дієвими інструментами. Дієвими інструментами в тому числі, тому що частину з них я сам практикую. І так мені подобається, як ви говорите про соціальний капітал, подобається тому що здається, що цього неможливо уникнути. Тобто неможливо уникнути зараз вижити добре. Добре я маю на увазі, щоб не прям зовсім втратити, а залишитись десь в тому місці, з якого розвиватися можна. І для цього треба розвивати соціальний капітал. Хоча це трошки контрінтуїтивно, мені здається. Що ви маєте на увазі? Ну от, війна – час розвитку соціального капіталу. Якщо це робити нарочно, ну, спеціально цим займатися, то воно звучить для мене контрінтуїтивно. Але цінність в цьому я точно бачу. І, здається, розумію, до чого ви це говорили. Класно, я бачу. Дивіться, тут я не про те, що типу, війна просто показує дуже дуже цікаві речі. Війна, воно дуже про життя, але про дуже примітивне життя, якщо можна так казати. Тому що на війні важливо вижити. І ми знаємо всі, що війна показала нам, що, наприклад, нам не потрібно багато речей. Так само, як вона показує, що дуже примітивні потреби, ну, типу, рулять. Дуже залежить від того, на якій стадії війни ми знаходимося, на якій стадії війни проживання цієї війни ми знаходимося, все по-різному. Да? Але війна, вона як це, уплощає, спрощує дуже до якихось прямо дуже примітивних речей. І ну, виявляється так, що дуже багато речей, які ми з вами напрацьовуємо як суспільство, як типу земляни, не зрозуміло, навіщо воно, типу, взагалі було напрацьовано, або прийшла війна, і вона така, ляпасть тобі по обличчю, да, такий. І вона показує, типу, да ні, ну, ніфіга, все по-іншому. І тут багато є, типу, вона показує, що дійсно соціальний капітал дуже важливий, але для мене там так багато питань за війною стоїть. Знаєте, я нещодавно, коли я вам розповідала про те, що типу, над будинком типу, розлетіло все, не зрозуміло, куди та ця ракета летіла. Це може в нас, не в нас. Uh-huh. Бо я потім на наступного ранку вийшла типу, на пробіжку, я біжу, і я подумала про те, що блін, у нас так багато цих інститутів дослідження війни, ще чогось. Людей ми досліджуємо, поведінку, психодіагностика є, мільйон всього. А чому так трапляється, що, ну, типу, як, значить, це можна прорахувати, тобто це можна, це вже досліджено, тобто ми вже знаємо, який буде наступний крок, ми знаємо, ну, типу, ми можемо це змоделювати, а отже, якщо ми можемо це змоделювати, тобто ми можемо знати, як цьому протидіяти. Ну, так, для мене це здається. І для мене, ну, типу, величезне питання, ну, типу, я не розумію, чому це не робиться. Ну, типу, ну, не розумію я. Да? Чому ми не можемо управляти війною, якщо війна насправді я не знаю, знаєте ви чи не знаєте, я прочитала, типу, одночасно десь приблизно 60 війн зараз йде в світі. 60. Собі, ні, не знав. От я десь 2-4 місяці тому я це прочитала, я ну, намагалась десь це знайти, не знайшла, десь я там типу, ну, побачила це. Це жахливо, хтось там типу вон сказав про це. Це жахливо? Ну, тобто це є частиною життя. Якщо ми можемо це досліджувати, то чому ми не можемо цим курувати? А про соціальний капітал так само, ну, типу інтровертивний світ, який дає тобі можливість бути наодинці, і одночасно з цим ми отримуємо ляпаса просто, що типу, ні, ніфіга,
ти можеш бути супер діджиталізованим, але коли приходить війна, наодинці не зможеш. Да, отак. Ви знаєте, ви пишете в ІФБ і в своєму телеграм-каналі, міркуєте і відгукується це мені, окрім того, як працювати з цією незрозумілістю, uncertainty, також і про цілий ряд речей, наприклад, про вимушену міграцію українців. Чи буде вона тимчасова, чи буде вона тепер постійною? Наскільки це проблема? І чи взагалі це точно проблема? Можливо, це і перевага. От про це також хочеться поговорити, про точки зору різні. Ви говорили про лідерів, яким складно, або вони мало спроможні на саморефлексію і прохання про допомогу. А ще ви пишете про те, що лідери наші зараз під час війни, як це стосується і державних, і військових, і бізнесових, складно говорять про свої помилки. І що це може зіграти реально погану гру для нас. Ми говоримо з вами, і ви пишете про це, про поствійськову Україну, про те, якою має бути психологія людей після цього. Що ми можемо як держава для цього зробити, або ми, ви і я, які працюємо human to human. Зараз хочу про ці речі трохи поговорити. Напевно, давайте розпочнемо з болісного, з еміграції тимчасової українців з України. Частина українців залишається в Росії, куди вони були депортовані, хтось не був, але тим не менш велика кількість була. Незрозуміло, чи вдасться повернути їх, чи хочуть вони взагалі повернутися. 8,5 мільйонів українців виїхали в Європу, з них вже 3 плюс повернулося. На вчорашній день в ООНівські дані 5 мільйонів плюс в Євросоюзі залишаються, серед них 3,5 отримали тимчасовий прихисток. І ось запитання до вас. Як ви вважаєте, що ми можемо робити, що не знаю, хто взагалі має щось робити, щоб ці українці залишилися генофондом України, залишилися українцями і захотіли діяти і повертатися в Україну? І чи це для нас проблема? Ну, тут, знаєте, багатошарове насправді питання. Тут коротко, прям не так. У нас є час. Да. Для мене тут один важливий фокус. Дві речі. З точки зору людської, я взагалі вважаю, що кожен має право обирати собі місце проживання, це свобода, і так має бути, це нормальна історія, і мені дуже подобається відкритий світ, і мені дуже подобається можливість жити будь-де, але це друга історія для країни, для України. Вкрай важливим є збереження саме людського капіталу, особливо, якщо ми говоримо про відновлення країни. Людський капітал – це не просто люди кількісно, а це люди якісно. І проблема, яку я там підіймала на Фейсбуці, ну і якось там продовжую там нею опікуватися, думати про неї, вона якраз пов'язана з тим, чи достатньо нам, чи є в нас люди з тими скілами, з цими знаннями, з тим мисленням, яке нам потрібно вже зараз для того, щоб країну відновлювати. Де ці люди, це хороше питання. На яких рівнях вони знаходяться, чи достатньо нам таких людей в державній службі, на рівні управління державою, чи є ці люди в нас в ключових бізнесах, а які бізнеси для нас ключові, а які для нас є скіли ключовими, а які професії для нас ключовими є, чи дійсно ми всі кажемо, що треба вибудовувати, окей, а чи є в нас ті будівники, які можуть це зробити, інженери, там, я не знаю, дизайнери, ну, не знаю, архітектори, да? Чи достатньо в нас цих людей, чи є вони, чи готові ми їм щось запропонувати. Ну, буквально, чи є ті люди, які ми можемо, не знаю, продовжувати проєкти з великого будівництва, наприклад. І от оце мені болить, да, друга частина, тому що я не є прибічницею того, що типу, ми фізично маємо цих людей всіх привезти, типу, прив'язати їх до України і сказати, то твоя країна, давай люби її. Ну, це якась утопічна історія. Але я про те, що ми маємо, ну, все ж таки забезпечити такі умови, щоб люди захотіли, обираючи між різними країнами, між різними умовами, обрати саме Україну. Для того ми маємо зрозуміти, які люди нам потрібні, сформувати прям ціннісну пропозицію для цих людей. От як так само, як держава дуже схожа на корпорацію велику. От знаєте, як от бізнес, ну це ж вся історія про систему, ви ж знаєте. Всі системи, вони ж типу однакові побудови.
Це ще просто так і треба розглядати як систему. Тобто в корпорації, є корпорація, неважливо, компанія, неважливо яка. Вона хоче конкретних людей, щоб ці конкретні люди до неї приходили. Що вона робить? Вона робить ціннісну пропозицію. Або вона робить ціннісну пропозицію працівникам, ну, типу, кандидатам потенційним. І це тоді employee value proposition, да, там, або employer value proposition, бо по-різному кажуть, чи то пропозиція працівника, employee, чи то employer, ну, неважливо, да, EVP теж називається. Або вона робить ту саму ціннісну пропозицію для клієнтів, ну, теж саме, і то клієнти. Так от, держава мала б зробити те саме. Тобто вона зараз дуже активно запрошує до себе інвесторів, да? Ну, типу, приходьте, витрачайте свої гроші. Тобто вона для них робить ціннісну пропозицію. От у нас в Лугано була презентація нашої там recovery conference. Так, це також хотіла говорити. Ну, так от, там була ціннісна пропозиція для інвесторів. Чому ми такі фантастичні, чому ви маєте вкладати в нас гроші? Окей, то я хочу саме таку ж ціннісну пропозицію для українців. Я почула, до речі, на цій рекавері, мені за що на рекавері, я почула, що, типу, приїжджайте до нас, розумні закордонні фахівці, будувати нашу країну разом. Окей, а де цей заклик до українців? Ну, де? Ну, де він? Я певний час, ну, коли мені дуже там страшно взагалі стало бути в Україні, так сталося, що можливість, ну, типу, більш вигодного проживання в мене виявилося саме за кордоном, а не на іншій частині України. Так, ми знаємо вся ця історія, що було дуже складно знайти житло. І я коли повернулась потім за кордоном, то один мій знайомий сказав: дякую, що ти повернулась. І мене це дуже надихнуло. Ну, це для мене дуже важлива ця фраза. І я так думаю, що це дуже важлива фраза для багатьох. Я б дуже хотіла, щоб країна сформувала цю ціннісну пропозицію і її прямо проговорили. Дуже класно, якщо це скаже президент. У нас були ролики по ТВ, де, ну, про те, типу, повертаєтесь. І тебе там хлопчик каже: я повертаюсь в Україну, жінка каже: я повертаюсь. Це класно. Вони зараз, до речі, їх вже не показують. Але воно не про те. Ну, типу, я повертаю, типу, всі вернулись, я вернуся. Ну, ні, ну, воно ж так не працює. Покажіть мені, чому я саме для вас є важливим, і тоді я оберу саме вас. Цього мені... Вам відповідатимуть: ви галіма, не патріотка. Як вам не соромно? Вас тут не чекають. Це ж хто таке каже? Це, знаєте, це страх колективного українця. Я б це так, напевно, назвав. Для тих, хто їде. Примарливий. Да, для тих, хто отак от їде і висказує, ну, те, що ви зараз кажете, це фактично Україна, будь ласка, створи EVP. Ні, так воно має бути обов'язково. Дивіться, будь-яка, воно інакше не працює. Люди обирають, ну, по-перше, ми самі себе обманюємо. У нас величезна купа людей працювала за кордоном. І ми, проблема імміграції була для України завжди. Західна Україна, вона жила за кордоном. Вона там частина, великий шмат цієї України, наскільки я знаю, вона і поїхала в перші дні війни, ну, фактично, як до себе додому, де вона працювала до того. Да? Ті, хто зміг, ті, хто там не зміг. Але велика частина, важливо сказати, що і в період війни повернулася з далекого за кордону, зокрема, да, для того, щоб боронити країну. Тому тут ми маємо створювати умови. Я просто про, як інакше? Це ж ми тут, я можу любити країну будь-з якої частини світу. Питання не в любові і не в патріотизмі в даному випадку, а в тому, ну, в мене дуже прагматично зараз, я кажу. Я кажу про те, от з іншого боку, з боку держави, дуже прагматична історія. Ми маємо створити умови буквально для того, щоб люди захотіли фізично, ментально, не знаю, ну, там, професійно мати зв'язок з нашою країною. Бо багато хто його не робить, цей зв'язок, бо в них немає відчуття, що вони країні потрібні. Я прочитала таке в одній колегі, вона на Фейсбуці про це написала, що вона, типу, поїхала, бо вона
бо вона нікому не потрібна, бо ніхто не сказав, що вона потрібна. Ну, люди різні, давайте так, але все одно. Так. Але так, да, звичайно, я можу сказати, що, ну, мабуть, що те, що я зараз типу сказала, хтось там, хто багато зараз робить для країни, зокрема для армії нашої, ну, може там людям це типу не сподобається. А що може входити в цей пакет, якщо ми спробуємо зараз з вами гіпотетично розглянути, що може бути в пакеті цього державного заохочення, крапка? О, мені здається, що це в принципі вже сформульовано, і знаєте, всі ці індекси там щасливих чи то якихось там нещасливих країн, в них ж там є перелік того, що має бути. Ну, тобто, перша країна має сформулювати візію, яка мені перекликається. Візія, яка була презентована на Recovery Conference, я її не зрозуміла. Там було написано, що Україна – це магніт для інвестицій. Значить, як я зараз цитую, цитую. Візія відновлення України – сильна європейська країна, магніт для іноземних інвестицій. Так. Кінець цитати. Значить, я як людина, яка в своєму житті робила там декілька візій, місій і цінності, і там багато всього такого, да? Ну, це класна візія, вона дуже класно працює назовні, мабуть. А де тут люди, вибачте? Я про своє, про біль свій. Тому мені здається, що тут от прям не вистачає, що це, я не знаю, країна якихось щасливих людей, які готові працювати разом з, там, я не знаю, з іноземними партнерами. Я не знаю, як це назвати. Ну, тобто я зараз не придумую красиву правильну фразу. Мені людей там не вистачає. Ну, типу, є країни, знаєте, такий, як це, ну, я не хочу, там, така делікатна тема. Ну, так воно вистачає, що, типу, це контейнер, в який ви маєте просто накладати свої інвестиції. Колеги, судячи це з усього, так і виглядає. Ну, так це жахливо. Це не то. Що має бути? Має бути візія, яка, в якій я побачу себе як громадянин. Громадянин чи громадянинка. Я зрозумію, що в цій країні я як людина маю значення. Україна унікальна країна тим, що тут настільки, ну, фантастично це громадянське суспільство, це, ну, це просто зашкалює. Ми ж знаємо з вами про цю сміливість, волю і все інше. Це така класна штука, оця, ну, це ДНК, ну, ну, прям крутезна. Тобто ми маємо, ну, ось це підсвітити. Тобто я є цінною, я там не знаю, всі ці штуки, які, знаєте, типу ownership або те, що дуже популярно в компаніях зараз. Ну, те ж саме має бути в державі, але не популістське, типу народ в нас, ну, там у нас і так це прописано в Конституції, а більш якась конкретна прикладна штука. Насправді воно так і відбувається, бо це громадянське суспільство, воно вирішує набагато більше, і наприклад, наш президент швидше реагує на якийсь пост когось там десь на Фейсбуці, ніж може на щось інше. Да? І це також є там певне типу управління, да? Може і маніпуляція, але таке, давайте назвемо красиво управління. Тому треба побачити ось це, тобто я маю побачити себе в цьому, в цій візі я маю себе побачити. Далі, я маю зрозуміти, ну, окей, в моїй країні війна, я знаю, за що моя країна воює, але я хочу зрозуміти, наприклад, да, як моя країна буде відбудовуватися, що я конкретно зможу для цього зробити. А якщо мені буде складно, я хочу чітко зрозуміти, що буде складно. Наразі я типу чую, типу, або все буде зашибісь як круто, або взагалі все буде дуже добре, давайте типу готуйтесь. Ну, конкретики не вистачає. Ну і далі по списку всі ці речі ми знаємо, захищеність законодавча, тобто я маю бути впевненою, що воно працює так-то і так-то. Всі ці судові реформи, всі ці штуки, які пов'язані з корупцією або антикорупційними речами, це має бути все реалізовано. Тобто, мене захищеність ставили. І передбачуваність. Да. Ну це ж обов'язково. Тобто я, якщо мені складно, в мене є зараз, не скажу більше. Знаєте, дуже коротко, мене спитали нещодавно, що треба зробити для державної служби, ну, типу, якийсь сценарій розвитку, все таке інше. Я скажу, що треба хоча б довести до кінця те, що ми почали, типу, 6 років тому. Ну, правда, ну, як би, типу, ну, хоча, або давайте вб'ємо. Ми знаємо, що, знаєте, ну, в великих компаніях це часто буває, може, не великих,
коли от Настя, є якийсь проєкт, і ми його типу намагаємось зробити. Ну, типу, він вже вмер той проєкт. Ну то вбийте його. Та ні, ми маємо кульгаюча коня, здається, да, так. Да, якщо, да, це, да. Якщо ваше коня кульгає, треба злазити. Ну, все, да, така лошадь здохла, слізь, да. Ну, тобто, вся ця історія, тобто, треба зробити ревізію, подивити, що працює, що не працює, відмовитись від того, що не працює. Будь-яка криза дає таку можливість. Я не люблю називати війну кризою, для мене це жахливіша історія, але якщо ми цього не зробимо, якщо от прибрати зараз війну, ну, типу, війна – це фон, а подивитись на країну, яка має, знову ж таки, починати свою перебудову та реформи, то, блін, ну давайте зробимо ревізію, відмовимось до в тому рекавері плані знову те ж саме, ну те, що я, наприклад, знаю. Ну, типу, опять про те ж саме. Ну, окей. Ну, може, воно там всередині якісь інші, не знаю. Хоча й завершити треба, або, ну, або може треба не завершити, робити щось інше. Мені здається цінним, що ми про рекавері план також змогли поговорити зараз. Це гіперактуально, і це та частина, до якої ви і я або хочемо, або не хочемо в результаті доєднатися і бути частиною цього. Мені видається, ви дуже якісно розклали цю модель, а де тут люди і де тут я. Ваша фраза «я маю побачити себе в цьому плані» мені видається дуже, дуже важливою для тих, хто цей план пише. І я буду радий... Важливо таку штуку скажу, то я про компанії просто говорила, треба розуміти, знаєте, я в компаніях, я займаюся корп-культурою, ну, часто, типу, вважається моєю одною з основних професійних сфер, може так і є. В компаніях буває часто так, що окремо управління, ну, типу, я не знаю, там, хед-офіс, і окремо люди. Так от, у хед-офіса інколи буває таке відчуття, що він, типу, цим управляє. А насправді люди кажуть, ага, і роблять, як вони роблять. У них там свої лідери, щось, типу, своє. І розрив між ними просто галактика. От я дуже б не хотіла, щоб наша країна, знаєте, зацементірувалась в такому стані, що цей розрив буде вже неможливо подолати. Бо громадянське суспільство, воно настільки сильним, що вона створить собі своїх героїв, свої правила і буде жити по-своєму. А оцей хед-офіс, він може там, знаєте, літати в стратосфері дуже довго, не розуміючи, що він вже не тут. Для країни це, мені здається, ну, прям поганий варіант. Не чую вас. Кажу, що я прям фізично записав і зафіксував, це хед-офіс плюс люди, я навіть подумав паралель, цікаво, а офіс президента це є цей хед-офіс в даному випадку? Ну, ні, там більше, це не лише, це хед-хед-офісу. Хед-хед-офісу, окей, прийняли. Дякую, що ми тут на цьому стільки пробули, уваги цьому приділили. Хочу також йти далі до теми лідерів, які не хочуть визнавати помилки або не хочуть про них говорити. І ви про це писали неодноразово за останній час. Я хочу запитати наступне. Які ви бачите можливі наслідки в сьогоденній Україні, як військово-управлінській, так і просто Україні-управлінській? Які можливі наслідки того, що ми не готові говорити про помилки? Наші лідери не готові говорити про помилки? Ну, по-перше, це, мені здається, давнішня проблема, і вона була, і вона буде. Для того, щоб вона пішла, має просто переродитись культура лідерства в країні. Це можливо з приходом нової ментальності, ну, фактично нових поколінь. Нові покоління, вони по-іншому все одно сприймають. Я вірю, що все це так чи інакше буде еволюційним шляхом. Це можна підштовхувати, але воно так інакше, ну, відбудеться. Якщо ми говоримо зараз, то, ну, тут просто треба розбиратися цією проблемою, чому ми не готові говорити про помилки. Це знову ж таки культура управління, в якій ми звикли бути. Ти будеш сильним, якщо ти будеш непереможним. Ну, все. Колись я багато говорю про це. Я взагалі вважаю, що в слабкості сила, але, ну, не в слабкості, як, ну, в слабкості, а в умінні розуміти себе цілісно, дивитись на себе з різних боків.
Ну, мені, можливо, пощастило, тому що мене може так ніхто за це, ну, типу, не бив по голові за те, що типу я чомусь там не відповідаю. Можливо, є якась історія моя особистісна. Мені здається, що і те. Тому я, можливо, так сприймаю це, ну, типу, легше. Які наслідки можуть бути в компаніях? Це розвал компанії в бізнесах, і ви можете його навіть не побачити. Чим більше компанія, тим довше у вас буде відчуття, що все дуже добре, тому що як це, розлаження є. Розлагання, як це сказати, да? Тобто, знаєте, організм, який розлагається, розпад, да? Він буде поступовим, да? І типу, коли вже все, ви типу, а, ну, привіт, да? А вже тоді нічого зробити буде неможливо. А якщо ми кажемо про країну, то ну, та сама історія, ну, я про це вже сказала, тобто є величезний розрив. Будь-який, знаєте, типу, повертаємось до систем. В будь-якій системі завжди є як щось прогресивне. От вона є така монолітна, а потім там народжується щось нове, якась нова енергія, якась нова сила. Ну, типу, так зароджується нова система. Так. Да, і вона, типу, вже раз і ну, переродилась ця система. Але стара система буде достатньо довго, ну, дійсно там сперечатись. І чинити супротив тому новому, що є. Тому воно еволюційним путем, шляхом, мені здається, що воно вийде. Також достатньо, ну, велика проблема. Не вчаться лідери визнавати помилки. Чим більш, ну, типу, така компанія з великим ім'ям. Або держава. Або да, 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 да. Неможливо. Тобто ти приходиш, знаєте, я прям відчуваю інколи, коли я там роблю якісь там виступи, я прям відчуваю, як люди як це, снісходительно на мене дивляться, мені так. Ну, тобто я бачу проблеми, а вони бачать проблеми в мені. Ну, типу, ти прийшла там нам розповідати про помилки. Ну, які тут типу помилки в нас можуть бути, Оля? Про що ти, типу? Ти я просто не розумієш, наскільки ми круті, ти нам завтра. Ну, окей. А як вам видається, з 14-го року по сьогодні, якщо говорити про державу, оце якість, не якість, а спроможність говорити про помилки і, головне, їх вирішувати, якщо необхідно, то карати винних або, не знаю, щось з цим робити. Взагалі динаміка є? Як вона, ну, розпочалася? Я, слухайте, я її спостерігаю, тому що я, ну, інколи приймаю участь в таких закритих івентах, обговореннях, дискусіях, де я це, ну, де я це бачу. І насправді, ну, коли я там, наприклад, приходила в сферу державної служби в 2014 році, то, ну, чи я можу сказати, що там відбули зміни? Ну, так, звичайно. Звичайно, що люди стали, ну, більш готовими стали до того, щоб говорити. Мені не завжди подобається, як, ну, типу, формат. Ну, тобто, можна говорити про помилки, але можна жалітися і казати, типу, ой, вообще, на, все погано, на. От тут, типу, вибачте, налажали, отут налажали, всі налажали, лише не я. А можна говорити про помилки з точки зору аналізу і можливості висновків. Так от, не можу сказати, що про помилки не говорять. Про помилки люблять говорити. І ви знаєте, українська ментальність, це улюблений твір Кардашева «Сім'я», коли, типу, все погано у сусіда, в мене все дуже добре. Ну, типу, всі погані трішки, я насправді тут краще. І воно насправді і є в, ну, так, мені чомусь видається. Може, я там не права, може, це так здається, що мені ж так в Україні. Так от, про помилки говорять, але, ну, треба просто говорити про помилки в контексті того, окей, що ми будемо робити. Як є рамка проблеми, є рамка результату. Рамка проблеми, хто винний, рамка результату, що робити. Так от, отут треба, отут має бути суф на рівні мислення. Ось цим складно. Бо коли що робити, це брати на себе відповідальність, це рухатись вперед.
Так от з цим що робити? На жаль, проблема досі існує. Бо ми все ж таки продовжуємо шукати винних. Ну, це пов'язано з багатьма також речами. Ми то їх шукаємо, але ж ми далі що з цим робити? Ну, от так питання не ставиться, мені здається. Тобто рамка результату не задіяна? Ну, дуже рідко, мені здається, що так. Якщо ви подивитесь на якісь там результати, вся ця історія остання з цим генштабом, те, що, типу, на днях нас був, це ж туди ж. Типу, давайте розберемо, хто ця людина, хто цей покидьок, оце все, типу, оце зробив. Угу. Що вони це там не розібралися? Розбиратись треба, але розбиратись не в тому, хто винен, да, а в конкретних, в більш широкому форматі. Я не буду про це говорити, так багато вже аналітики, люди на Фейсбуці про це написали. Давайте будемо рухатися в сторону поствоєнної України, посттравматичного синдрому поствоєнної України. Ви говорили про це на початку, мені дуже цікава ця тема. Хто і як, що може допомогти інтегрувати тих українців, які будуть мати різні типи ПТСР. Зараз усі ми травмовані так чи інакше, усвідомлюємо ми це чи не усвідомлюємо, на мою точку зору. І не лише на мою, в терапевтичні психологи, військові на фронті один тип, військові не на фронті інший тип, ті, хто в Україні допомагають один тип, ті, хто в Україні не допомагають інший, ті, хто були в Європі інший тип, ті, хто виїхали або там сховалися ще один. І всі ми виходять травмовані, і це так чи інакше буде посттравматичний розлад або посттравматичний синдром у нас будуть. Як ви бачите, як ви вважаєте, як ми можемо системно підійти до цього запитання від держави, до бізнесів, можливо, NGO, щоб з цим працювати? І, можливо, закласти зараз зернятка? Я знаю, що є така програма велика навіть на рівні держави, пані Зеленська, дружина президента, робить таку програму велику. Ну, там, в принципі, достатньо багато ініціатив робиться зараз, вони запущені, подивимось, як. Що можна зробити? Отут я знову ж таки про... Ну, є два моменти. Перше – це свобода доступу, вільний доступ до можливості отримання таких послуг, підтримуючих послуг. Тому що всіх насильно пропускати через психологів і... лікувати травму може неправильно. Мені тут складно говорити, бо я там не є фахівцем в питаннях психологічних травм і в посттравматичних синдромів. Але, таке. Тобто має бути вільний доступ, тобто це має бути, як багато компаній мають в себе в штаті психологів. Я б ще сказала, що не лише психологи мають бути, а коучі, тому що для різних людей різні речі потрібні. Когось треба розібратися і з тими станами, що є, комусь потрібна кушетка, комусь потрібні ці палки, про які я вам казала, для скандинавської ходьби. Це просто про різне. Тому бізнеси мають це зробити, це також має бути на рівні держави. Окремо до того, я б сказала, що держава має окремо подивитись на якість психологічних і психотерапевтичних послуг, які наразі є в Україні. Чому? Тому що це в нас не сертифікована сфера. Я про це дізналась декілька років тому. І отже, в нас будь-хто може називати себе психологом або психотерапевтом. Це для мене страшна штука. Тобто, коли ми з вами йдемо до хірурга, ми знаємо, що він має провчитись достатньо багато, потім там щось там підтвердити, це там, тому що він там ногу нам, я не знаю, прикручує. А коли людина залазить нам в мозок, то типу це може зробити будь-хто. Будь-хто може, не може, але так хто завгодно може назвати себе будь-ким. Тому так. Я б обов'язково казала, що з цим треба. І взагалі культура психології, психотерапії має розвиватися. Прям культура і правильне ставлення до цього. Далі я б обов'язково зробила освітні програми для того, щоб люди прям гігієну таку мозку свого або... психологічну гігієну робили, тому що ми цим не займаємося, це величезна проблема. І нас кидає в крайності від того, що,
Типу, я в депресії, а насправді це ну, ніяка не депресія, не треба лікуватись від того, що в тебе немає. Так само, як і ПТСР, те, про що ви кажете, насправді не обов'язково в усіх він буде. Ну, мені так здається. І не в усіх є травма. Це я боюсь дуже, що це стане модним, так само, як колись було модним, що в усіх там типу депресія чи ще щось. Оце не має ставати модою, це не має ставати хайпом. І ми маємо дуже чітко розуміти, де потрібна допомога, де не потрібна допомога. Освітні програми, що відбувається, як собі допомогти, куди звертатись. І, да. І освітні програми в тому числі про те, що може відбуватись з іншими людьми. Плюс величезні програми, такі комунікаційні, освітні, які показують різність, яка є в суспільстві, ну, взагалі, інклюзивність нам в Україні цього не вистачає. У нас специфічне все-таки ставлення до людей, які відрізняються від умовної норми. І отут ми маємо дуже, дуже потужно рухатись, ну, наприклад, в бік тої ж самої Європи чи інших країн, да, розвинутих, бо з цим у нас є складнощі. І всі ці складнощі, які можуть бути після війни, вони пов'язані з тим, що в нас не зовсім толерантне середовище, не зовсім толерантне суспільство. А толерантність – це не та річ, така знак навичка, що ти пішов, типу, навчився. О, ти такий пішов, пройшов три, типу, окей, ти толерантний. Це навичка, яка має народжуватись з дитинства, це ментальна штука, це ціннісна штука. І ми маємо створювати умови толерантності, прийняття різних людей ще з дитячого садка, зі школи. І це прям має бути, тут прям фокус. Ну, це основне. Мені здається, там так багато роботи з цим, тому що те, про що ви говорите, як результат, суттєво відрізняється від того, де ми зараз є. І ви про це також говорите. І ми переходимо до попередньої проблеми, що людський капітал, якість його необхідна для того, щоб це змогти зробити. Бачите, як пересікаються топіки, про які ми говоримо з вами, наскільки важливо те, яка якість людей у нас, наскільки важливо те, щоб Україна змогла організувати держава, Україна змогла організувати достатню інтенцію, інтерес у українців діяти на благо України. Багато роздумів у мене після нашої розмови. Я вам дуже дякую. Мені видається, що це цінно, те, про що ви розповідаєте, не лише індивідуальним слухачам, як я, але і людям, які працюють у бізнесах, а особливо тим, хто створюють державу, хто займається державотворенням. Оля, спасибі вам. На завершення, можливо, попрошу, щоб ви знаєте меседж, який надіслали, меседж тим українцям, які нас слухають і дивляться, те, що вам хочеться сказати. Будь ласка. Знаєте, в продовження фактично того, що сказали ви, мені видається дуже правильним зробити один важливий акцент. Ми багато говорили про те, що держава має зробити, ще хтось має зробити. Країна от завжди починається з тебе. От кожен з нас є носієм ДНК України, як країни, кожен є носієм цінностей нашої держави, є буквально пропитаним, є, не знаю, цією землею. Тому країна вибудовується от буквально з кожного з нас. Знаєте, от з того, куди ми викидаємо сміття, з того, як ми поводимось, не знаю, з сусідами, як ми самі дорослішаємо, як ми самі розвиваємось, як ми виховуємо своїх дітей, не знаю, як ми взаємодіємо з державою, як ми робимо бізнес. От просто кожен має, я знаю, що це дуже популярна теза, але інакше воно не працює, щоб не було відчуття, що хтось має щось для нас робити. От кожен має це робити на своєму місці настільки чесно, настільки відверто, настільки професійно. І саме через це, до речі, і формується людський капітал. Бо це не хтось десь кудись щось, знаєте, там типу кинув, він такий опенький, капітал виріс. Ні, це ж кожен з нас. Тому і кожен українець має починати з себе, звичайно. Так, і це про відповідальність тоді кожного з нас. Звичайно. Це чудове завершення, як на мене, і воно, безумовно,
направляє нас до справді головного, що кожен з нас є творцем цієї держави. Дякую вам. Ольга Прохоренко була нашою гостею. Ви слухаєте та дивитесь подкаст «Як ти думаєш?». Підписуйтесь на нього. Мене звати Андрій Сусленко, і ми почуємось пізніше. Дякую.